Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні починаємо робити відсів блок. Те, що нам не вистачає. Ось ми майже закінчили будувати віранду і нам не вистачає вон два ряди. Ну, десь штук 15. 13 ми порахували, але ж треба зробити більше. Ми ось добудували до будинку, потім ось це все, що залишилося, пішло на віранду. От такий ми станок придбали. Один раз ми вже робили, 9 штучок вийшло. Все нормально, на віранду вони пішли. Перший раз у нас була пропорція 1 до 5. Це одне відро цементу і 5 відер відсіву. Але ми оце ж слідкуємо, там є канал. То там взагалі навіть роблять 1 до 9. Ну, до 9 ми ризикувати не будемо, щоб воно розпалось, але сьогодні хочемо спробувати 1 до 6. Зараз будемо вам показувати, що воно і як. Ми вже вімкнули бетономішалку, зараз буде йти у нас на половинку, щоб гарно вимішало. 3 відра ось відсіву набрали. Перший раз ми пісок додавали, але ні, не пішло нам, щось не сподобалось, буде відсів і пів відеречка цементу. Ну, а вода вже зараз будемо дивитися по консистенції. Бо по воді ж воно таке повинно бути. Напівсухе, не таке, як класти. От, наприклад, як ми тут робили відсів блок, клали, то зовсім інша консистенція. Ну, нічого, треба руку набивати, бо нам треба їх багато робити. Ну, сама головна запара, яка в нас зараз виходить, це треба рівна поверхня. В нас її немає. У нас ось так травичка йде, немає такої площадочки ніде залитої. Тож будемо підставляти щось, щоб таке було рівненьке. Щось будемо робити, бо треба, щоб рівненьке було. Наче ми вимішали. Покажи, бо не видно. Ось так, воно майже сухе, але коли робиться трошки грудочка, то воно готове. По воді ми нічого не можемо сказати, ми вже дивимося просто, яке воно на виді. Ось бачите, воно таке на мішалці крутилось, а виходить, наче окатище. Женечка, дай, зазочку. Ні, поки не піднімати, не вздумай. Поки не піднімаю. Так, зараз ми його розправимо. Потрамбуємо. Відмість, будь ласочка. Без помічної кашні куди. Отак. Щас подивимося, що йому треба. Трошки втрамбувалось і ще зараз Максим додасть. Щось воно наче не трамбує, так і трамбує. Іди потримай. Тільки не опускай. І що це його відставити треба? Таке воно вийшло. Ми перший раз як робили, то робили з піском. То воно таке було гладеньке. Дуже гладеньке. Ну, подивимося, що воно таке. Я кажу, що мені якось багато отворів оцих. Що воно наче не всілося. Хоча глянути на оцей, що ми купували, то тут взагалі по-різному весь є. Все, ми так плівкою вкрили, бо
на сонці, що воно не повинно так сохнути. Ну, тут зараз буде холодочок, скоро. Тож зараз ми будемо потихеньку робити, а потім щось вам покажемо. Однієї бетономішалки з трьох відер піску, ну, відсіву і пів відра цементу вистачає на два штучки, ну і там залишилося. Ну, його на один не вистачить. Якось отак. Так, це у нас тут лежить, це ми бетономішалку вкриваємо тоді, коли дощ. У нас вітер дуже сильний. Щось останні дні прям дує. Так, ось наша купка відсіву якраз пригодилася, бо ми щось планували, що тут сарай робити, то привезли. Все-таки порахували, що щось поки сарай почекає. Треба отак потихеньку, якщо у нас вийде його робити, то наробити і нехай стоїть, вистоюється. Ну так, це вже краще, це вже який йде 9-й і 10-й. То вже руку трохи набили. З кожним разом все виходить краще. І тут решта ми отак понакривали, щоб воно все під плівкою було. Все-таки ми перебрались от під хату, у нас тут відмостка, вона трошки йде така з нахивом, але все-таки спробуємо. Треба було весь тут робити, отак би. Ну, нічого. Потім уже, як нам треба буде робити на цей, на сарай, чи куди ще, то отут хочемо, ну, це ж у нас буде тут віранда, тільки відкрита тераса, тут така закрита нормальна віранда, а тут зальємо і спробуємо зробити, ну, треба діляночка така залита, бо це нам морока, ми більше мостимося оце, шукаємо місце, чим робимо. Так. Під'їжджати. Тепер оце ж плівку потягнемо. Давай. Тут. Та ближче. Трохи вже руку набили, то краще. Бо тут треба не переборщити із водою, і щоб сухе не зовсім воно було. Так, зараз у нас там залишилося ще, напевно, на один. Один зробимо і все, у нас буде якраз 15 штучок. А це вже блоки на наступний день, вже вони підсохли. Вон. Все добре, тільки дуже тяжкі. А вони у нас вон накриті так плівкою є, це вже завтра буде чоловік вдома або на роботі і їх треба трошки місцями поміняти, щоб ця сторона і низ підсихав. Бо щось вони такі важкенькі, не хочу їх тягати, але вон все добре. Піднімається, нічого не розпадається. Так що, наче все вийшло. Тепер вони підсохнуть декілька днів і можна буде докладати вон ту стінку. Там на годинку роботи і все, будемо далі займатися вже дахом, бо скоро дощі почнуться, вже літо закінчилося, а осінь щось якось, мені здається, що буде в цьому році рання. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей, пока-пока!